comment. Thank you for receiving us. Для мене це велика честь, для нас це велика честь. Наші гості, керівники урядів держав з різних регіонів Європи, але сьогодні вони разом з нами. Це дуже важливо, я підкреслив, на нашій зустрічі важливий, дуже важливий, потужний сигнал для, перш за все, для нашого народу. Окупанти вбивали людей навіть просто для розваги, а також, щоб пограбувати їхні помешкання. Людей кидали вмирати в колодязі, катували, розстрілювали, вбивали гранатами у підвалах, де люди ховалися від обстрілів. Російські військові вбивали біженців на дорогу. Відкривали вогонь по машинах, на яких було написано «Діти». Харитон, на фоні, ото Іванич тут другу.